dump. They were flushed on down with a remorse, but then they mutated. It's a flush force, flush force. Подивись на це місце, мікроб. Я ніколи не бачив більш захопливого видовища. І все це моє! Ти маєш на увазі наше, чи не так, сміттяр? Еу, що за місце? Схоже, що тут не дуже чисто. Що робити, якщо ми щось підхопимо? Ух, я не знаю, коли ти останній раз дивився у дзеркало. Ти ж бактерія! Ви ж живете на смітнику. Можливо. Але я хочу, щоб мій смітник був чистий та охайний. О, привіт! Вітаю вас, друзі! Я гарячий шмаркач, а це мокрий Джо. Привіт! Та слизький банан. Як справи, хлопці? Ласкаво просимо на смітник, а ви? Новий бос цих країв. В натурі? Це чудово! Тоді ви прибули дуже вчасно, щоб судити наше огидне шоу. Що-що? Це шоу талантів, де ви вирішуєте, хто з нас найбридкіший. І першим буде банан зі своїм відомим пранком. Час покататись на банані! Я в нормі. Я думаю, що це скоріше зворушливо. Хто наступний? О, а я? Я прочитаю вам трохи з Шекспір. Вірш про Ромео та Толету. Мистецтво витвір туалета блищить у білих шатах. Не можу припинити я для тебе газувати. Багато газу від старого барда, але недостатньо смердюче. Моя черга, у мене є вірш для вас. Зив колись в Нантукеті чувак, любив колупатись в смітті просто так. Чувак, стоп, припини, будь ласка. Мені потрібно відро, зараз мене знудить. Навряд чи щось може бути бридкіше, ніж гниле м'ясо. Тому ми маємо переможця огидного шоу. Ну, я переміг? Дуже дякую. Замовкни, хтось може дати йому м'ятну жуйку? Ми зараз знаходимося на смітнику. І навіть для цього місця ваше дихання дуже бридке. О, хлопці, ви найкращі. Тепер я закінчу свій вірс. Ні!